Питання на дві частини. Причини, чому діти не ходять і навчаються онлайн, і питання щодо розподілу субвенцій. Почнемо з безпекової складової цього питання. Це в першу чергу те, що ну, і мер міста відповідно не може брати на себе відповідальність і боїться це робити за те, щоб діти ходили до школи, тому що Кременчуки сьогодні саме постраждали міста у нас в області, майже 80% ракетних ударів та БПЛА приходиться на Кременчуцьку громаду. Тому я розумію, чому побоюються приймати таке рішення, брати на себе відповідальність керівник міста. Але у нас є необхідні заходи, що треба зробити для того, щоб навчальний процес працював. Ви знаєте, що всі обласні заклади, майже всі обласні заклади, і заклади профтехосвіти Кременчука, які підпорядковані обласної військової адміністрації, працюють і в змішаному режимі, і офлайн. Так, дійсно, для цього потрібно зробити укриття. Така проблема є в багатьох громадах. Загалом у нас 528 закладів загальної середньої освіти в області знаходиться, і на сьогодні 129 закладів, які, ну, скажімо, ще не відповідають тим вимогам безпеки, які мають бути.